Моя хата з краю, а чужа нехай палає. Миколаївські рятувальники вирішили перевірити доступність інфраструктури зони відпочинку Коблево для проїзду спеціалізованого транспорту. Тиждень тому до експерименту вони залучили наряд патрульної поліції. Із сигнальним та голосовим сповіщенням пожежна машина сяк-так просувалася через щільні ряди припаркованих відпочивальниками автомобілів. Та цими вихідними пожежні відправилися на перевірку самостійно і одразу ж застрягли у заторі. Как показала наша проверка, что на сегодняшний день это очень проблематично. Есть проблемные моменты в участке, где много транспорта скапливается. Народ не задумывается о том, что и как правильно делать, как осуществить проезд для пожарной техники. Між тим, в області через спекотну засушливу погоду вже давно оголошено найвищий 5-й клас пожежної небезпеки. І якщо дістатися об'єктів, розташованих на околиці та центральних проїздах, пожежні машини ще можуть проїхати в саме серце розважальної зони, чи тим паче на берегову лінію, що також забудована різноманітними ядками, подекуди неможливо. А між тим, пожежі саме на узбережжі почастішали. І від того, чи зможуть рятувальники вчасно дістатися під центру загоряння, залежит и цілісність майна, и людские життя. Уважаемые автолюбители, на сегодняшний день стоит проблема по поводу проездов. И хотелось бы, чтобы вы всегда соблюдали правила дорожного движения. Услышав тревожный звук сирены и синий проблесковый маячок, пожалуйста, уступайте место для оперативного транспорта. Повірте, від цього залежить чия-то судьба, чия-то життя. А поки пожежні намагаються застерігти відпочиваючих та донести до них важливість правильного паркування транспортних засобів, що дало би можливість вільного проїзду іншим учасникам дорожнього руху, в тому числі і спеціалізованому транспорту, губернатор Миколаївщини махнув на Коблево рукою. Через хаотичну забудову та відсутність чіткого плану розвитку курортної зони Олексій Савченко не вірить, що вона має туристичний потенціал, принаймні в такому вигляді, як зараз. Сьогодні, щоб знести ці побудовані будки, які зроблені в Коблево, їх практично неможливо, навіть після того, як ми повернемо землю в державу. Тому свідомо або несвідомо, щоб нам зробити з Коблево дійсно привабливий курорт, нам треба об'єднати всю громадськість, домовитися з усіма, знести це все, побудувати, запросити інвесторів, розробити певний план. Я, коли був в Коблево, я сказав, що треба Коблево закривати, щоб це була велосипедна пішохідна зона, от, щоб там були п'ятизіркові готелі, тоді Коблево буде отримати інше життя. Сьогодні, на жаль, я можу констатувати факт, бо ви знаєте, я людина щира, я ніколи нікого не обдурюю, Коблево для нас втрачено.